вітання усім, хто у цю вечірню пору приєднався до нас. В ефірі «Вісті ТТБ». І розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. На Тернопільщині планують закрити єдине гематологічне відділення, натомість відкрити нове. Автопробіг за доступне розмитнення автомобілів для українців пройшов у Тернополі. В обласному центрі нагородили переможців міського відкритого конкурсу фотографій та учнівських відеофільмів. Єдине в області гематологічне відділення на базі міської дитячої лікарні планують закрити. Натомість відкриють повністю нове у дитячій обласній лікарні. Батьки хвилюються, що в новому відділенні їхнім дітям не вистачить місця, лікарі бояться втратити роботу. Для чого ці зміни і кому буде краще, з'ясовувала Марта Журавель. Вероніці лише 7 років, а вона уже понад 2 місяці лікується від раку крові у гематологічному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні. Поки що з дівчинкою все гаразд. Мати Вероніки розповідає, у цьому відділенні її влаштовує все. Зокрема й те, що станція переливання крові за сотню метрів від лікарні, а донечці постійно потрібно проводити цю процедуру. Проте дуже багато. Дивіться, по-перше, наша тут є лабораторія, яка робить всі необхідні аналізи. Там, наскільки я знаю, там немає такої лабораторії. Друга дуже важлива причина, що тут поряд є пункт переливання крові. Нам часто потрібно і кров вливати, і тромбоцити вливати. 11-річний Олег хворів на рак кишківника. Зараз здоровий, проходить чергове обстеження. Батько хлопчика розповідає, увесь час сина лікували у цьому відділенні і не уявляє, що буде, якщо його закриють. Відділення дуже хороше. Тут прекрасний колектив, тут прекрасні лікарі, обслуговуючий персонал, ну всі медсестри. Ми дуже задоволені лікуванням, ми їм щиро дякуємо, тому що дійсно тут таке відношення до нас, до всіх пацієнтів. Тут, по-перше, дуже багато дітей, я не знаю, куди вони зможуть їх там подіти. Завідувач відділенням пояснила, що для таких хворих необхідно створити спеціальні умови. Зокрема, ізоляційні бокси, кабінети для переливання крові та трансфузії електромаси, окремий маніпуляційний кабінет. Наразі в області лише в їхньому відділенні є такі умови. У нас відділення єдине на область, воно розраховане на 30 ліжок. В даний час в нас перебуває на лікуванні 32 дитини, всі палати зайняті. Лікуємо ми тут різні захворювання крові, кровотворних органів. Проходять лікування діти як з лейкозами, з лімфомами, з васкулітами, з тромбоцитопенічними пурпурами, з анеміями, ну і з іншою лімфаденітами, лімфаденопатією, різною патологією. У міськраді пояснюють, що усі ці зміни є обов'язковими в процесі реформування медицини, а саме поділ на три гілки. Гематологія належить до третьої ланки, а міська влада може фінансувати лише перші дві. Тому й змушені передати відділення, яким опікується місто, на баланс області. В цьому році ми отримали медичну субвенцію, яка нам не вистачає на утримання закладів до 50 мільйонів гривень. І в зв'язку з цим ми звернулися з листом до обласного управління охорони здоров'я про те, щоб розглянути можливість розгорнути відділення гематології в обласній лікарні. Це третій рівень надання медичної допомоги. Або розглянути можливість зараз про співфінансування. Начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації каже, такий крок слід було зробити вже давно. Володимир Бугайчук запевняє, нове відділення буде кращим, ніж те, що діє зараз. Окрім того, там працюватимуть ще й ті спеціалісти, яких не було на базі міської лікарні. Персонал, який уже обслуговує хворих діток, запросять на роботу й у нове відділення. Для нас дуже важливо, що в кінцевому результаті діти отримують відповідну допомогу. А саме це рядом є і реанімація, всі обласні спеціалісти, це спеціалісти вузького профілю, це обладнання, це умови, це не треба їздити, скажімо так, це досить велика відстань щодо надання консультативних і так далі. За словами Володимира Бугайчука, гематологічне відділення на базі дитячої обласної лікарні у Тернополі планують збудувати вже до кінця цього року. Кількість місць у ньому визначать згодом, відповідно до потреби, яка наразі є в області. Кошторис проекту становить близько 9 мільйонів гривень. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Від
відсутність водовідведення, старі комунікації та глибокі вибоїни. Так зараз виглядає дорога міжнародного значення в місті Бережани. Місцеві активісти кажуть, влада ігнорує цю проблему і перекладає відповідальність на службу автомобільних доріг області. Натомість там кажуть, дорогу зробити готові, але міська рада Бережан зобов'язана провести нові комунікації. Детальніше в сюжеті Богдани Сарабун. Трасою міжнародного значення М-12 щодня рухається десятки тисяч автомобілів, вантажівок та автобусів. Більшість з них проходить саме через Бережани. Проте дорога тут у суцільних вибоїнах. Чому після сотень звернень мешканців міста її досі не відремонтували? І чому немає обіцяної об'їзної? 31 січня жителі Бережан блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Люди вимагали відремонтувати дорожнє покриття. Вони кажуть, дорога у жахливому стані, капітально ремонту не робили ще від радянських часів. Замість якісного покриття у деяких місцях досі бруківка, яка з кожним роком все глибше провалюється під землю. Також страждають дороги від багатотонних вантажних автомобілів, які чи не щодня їдуть вузькою дорогою і спричиняють затори. У нас дороги нема, у нас одні напрямки. Ну, яка ж то дорога? Міжнародного значення. Не пройти, не проїхати. Роками тянеться, вони ж чуть-чуть підлатають, вони асфальт кидають на шашку. Ну, яка ж то основа шашка для асфальту? Бруківка повністю, всі комунікації, все повністю, навіть якщо і ремонтується, то воно зразу виходить з ладу через те, що йдуть перегрузи. Місцеві активісти показують документи і кажуть, міському голові надсилали лист зі служби автомобільних доріг про зобов'язання виділити 2 900 000 гривень на проведення нових інженерних комунікацій. За словами людей, голова Бережан жодних робіт не проводив, хоча гроші були на балансі. Музичка заявив, що він не володіє про наявність такого листа і його зміст, але разом з тим сказав і підтвердив, що є 2,9 мільйонів. Були ці кошти наявні в міській раді і були поставлені на депозит. Але роботи своєї міська рада не виконала. Ми намагалися отримати пояснення від міського голови Бережан, проте під час нашого візиту у місто Володимир Музичка телефоном сказав, що наразі перебуває у лікарні і попросив зв'язатися з ним пізніше. Після численних спроб нам вдалося з ним зв'язатися і отримати коментар. Є комунікації, всі прокладені 100 років назад, які тепер працюють, їх не треба міняти. А є такі, які треба поміняти, звісно. Зараз ми в процесі того, щоб замінити їх. Дорога М-12, дорога державного значення. Власне, тої дороги є служба автомобільних доріг, яка упродовж вже певно років з 15 не вкладає взагалі ні копійки ту дорогу. Якщо ми зараз міняємо комунікації, вони нас служать рік-півтора, служба автомобільних доріг просто шукає причину, щоб не ремонтувати цю дорогу. Тому що їм, звісно, легше покласти асфальт між селами чи між містами, де нічого не заважає. Тут треба трошки попрацювати. А їм це не хочеться робити. Вони би могли і бруківку перекласти, і треба там капітальні ремонти робити. Міська рада погоджується на співфінансування, бере на себе всі видатки по ремонту комунікацій, визнає службу автомобільних доріг підрядником в тих роботах. Проте вони далі крутять носом і видумують свіжі причини. У службі автомобільних доріг у Тернопільській області кажуть, дорогу готові зробити лише після проведення капітального ремонту інженерних комунікацій. Ми від себе, як дорожня організація, дали зобов'язання щодо капітального ремонту покриття по місті Бережани автомобільної дороги після проведення капітального ремонту комунікацій. Наша позиція, яка, якщо не буде проведений капітальний ремонт комунікацій, ми зробимо капітальний ремонт дорожнього полотна, буде та сама ситуація. Знов, не дай Бог, якась аварія, будуть розривати державну автомобільну дорогу і будуть люди мати ще гіршу ситуацію, чи мають зараз. Хочу звернутися в тому числі до міського голови Бережан. Комунікації можна робити вже. Тобто не втрачати час, прийде сезон. Якщо будуть зроблені капітальний ремонт комунікацій, тоді ми зможемо зробити людям нормальну, хорошу дорогу. Проблему з міжнародною трасою М-12 намагалися вирішити ще 10 років тому, зробивши проект об'їзної дороги. У 2008 році виготовили першу чергу проектно-кошторисної документації. Переможець тендеру виконав частину робіт, однак з 2009 року кошти на обхід Бережан не виділяли. На офіційному сайті Державного агентства автомобільних доріг України повідомили, що цього року планують продовжити будівництво другої черги обходу Бережан. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Вісті ТТБ. 3 лютого у селі Підгородня трапилася потрійна ДТП. Водій автомобіля Toyota Avensis, рухаючись в напрямку Козови, під час обгону виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Через зіткнення легківку відкинуло і вона вдарилася в автомобіль Mercedes Vito. Внаслідок аварії постраждало двоє людей.
Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди травми отримав 34-річний водій Тойоти, також його пасажирка, 36-річна жінка. Обох було шпиталізовано до університетської лікарні з численними травмами. Зараз вони знаходяться там на лікуванні. На місці події виїжджала слідчо-оперативна група. Усі деталі даної аварії встановлюються. В обох водіїв було забрано кров на вміст алкоголю. Автомобіль Toyota та Mercedes було поміщено на арешт майданчик. Аматорський колектив «Хуторянка» з села Оріхово-Василівка завітав в зону АТО до підрозділу окремої артилерійської бригади оперативного командування «Захід». Учасники колективу виконали для бійців українські пісні та привезли продукти. Детальніше про «Захід» розповість пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Виключно український репертуар, покорі, вірші та гумор дарували тернопільським артилеристам на сході України народний аматорський колектив «Хуторянка». Військовослужбовці одного з підрозділів окремої артилерійської бригади оперативного командування «Захід» із захопленням приймали в себе позитивний колектив. Усміхнені та задоволені солдати слухали чарівних співунь, котрі готувалися до зустрічі аж цілий тиждень. Приїхали вони не з пустими руками. І вареники наліпили, і млинці наробили, і холодцю зварили. А розпочалася зустріч подарунку нашим захисникам пишного короваю, який є українським символом добробуту і достатку. За словами керівника «Хуторянки» Матріони Петрівної Кривошиї, завданням її візиту було повернути хлопцям відчуття потреби та уваги, відтворити домашню обстановку та підняти загалом їх настрій. Переконана, нам це вдалося, адже разом йдемо до перемоги, зазначила Матріона Петрівна. У тернопільській школі номер 3 нагородили переможців районного етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка і провели обласний етап. З усіх куточків Тернопільщини з'їхалося 36 учнів та студентів, аби здобути першість і можливість позмагатися на всеукраїнському рівні. Ті, хто покажуть найкращі результати в Україні, братимуть участь в міжнародному етапі і його переможці отримують президентські стипендії. Завдання для учасників конкурсу привезли із Києва представники Інституту модернізації змісту освіти Міністерства освіти й науки України. О 9-й годині розкриті всі завдання саме для виконання творчих робіт для дітей від 5 по 11 клас, для студентів, учнів професійно-технічних навчальних закладів, для студентів вищих навчальних закладів, гуманітарних і негуманітарного профілю. Я вже в другий раз в Тернополі, то минулого разу у нас дуже багато було якраз стипендіатів президента України, тому завдання, думаю, що не дуже складні, тому діти виграють і саме Тернопільська область завжди йде попереду. Конкурсанти кажуть, хвилюються, але усі сподіваються на перемогу, адже кожен готувався ретельно. Зараз дуже хвилююся, готувалася довго і старалася якомога більше перечитувати творів різних, перечитувати творчі Шевченка. Шевченко для мене – це єдиний патріот, який справді любив свою землю. Чесно кажучи, нам повідомили про конкурс майже перед ним. Майже, що ми встигаємо, ми готувалися до обласного і ми готувалися до всеукраїнського. Ми найбільше готуємося в ніч перед конкурсом. Ми сідаємо всі разом дружно з нашого району, коли поселяємося, сідаємо всі разом дружно і повторюємо все, що ми знаємо. Таке відчуття страшно, але водночас і приємно брати участь в такому чудовому конкурсі. Цей конкурс вважається одним із найпрестижніших мовно-літературних конкурсів. От що для вас означає брати в ньому участь? Ну, по-перше, рости на сходинку вперед, означає, що любити рідний край, свою рідну мову. І також адже Шевченко, він один із таких найбільших геніїв українського народу, духовний наставник, символ нації. Загалом участь у міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка цьогоріч бере українська молодь у 14 країнах світу. Освітяни Тернопільщини зауважують, що цей конкурс популяризує українську мову. Сьогодні точиться дуже багато перипетій щодо закону про освіту і, власне, мовного питання. Наші діти знають мову, наші діти хочуть її вивчати, і ми маємо дати можливість, щоб вони реалізовувалися там, де вони мають найглибші знання. І недаремно цей конкурс носить ім'я Тараса Шевченка.
Результати конкурсу оголосять щонайшвидше за місяць. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. У Центрі науки Тернополя також нагородили переможців міського відкритого конкурсу фотографій та учнівських відеофільмів «Провесінь-2017», який організували представники Тернопільської станції юних техніків. У номінаціях «Пейзаж», «Натюрморт», «Моє місто Тернопіль», «Дитячі справи» і «Героїчна Україна» змагалися близько 50 юних фотографів з Тернополя. Також долучилися учасники з Чернівецької та Івано-Франківської областей. Переможець і призер численних конкурсів різних рівнів Юлія Попик з Тернополя цього разу виборола третє місце у номінаціях «Пейзаж» та «Натюрморт». Вже, напевно, два роки, як я була на студії техніків, студія експозиція, власне, і сьогодні тут деякі з моїх робіт виставлені. Це, от, наприклад, з яких, які я подавала на інші конкурси, це оця, наприклад, мені дуже подобається, ну, дуже сама по собі позитивна, як на мене, робота така, якраз на позитиві. Також оця, вона така трошки ну, темніша, і ну, тут такий передсвітанковий час. Ці фотографії так, вони надрукувалися трохи темнішими, ніж мали би бути. Насправді вони світліші, краще виглядають. Тут така паморось гарна на листочках, дуже люблю такі моменти. Призери конкурсу кажуть, фото має бути чимось особливе і важлива кожна його деталь. Мене зацікавила тема цього конкурсу, і я, звичайно, взяв участь в цьому конкурсі. Ось ви зможете побачити мої роботи. Що саме любите фотографувати? Природу. Чому? Тому що я живу в Карпатах, і там є дуже красиві пейзажі, природа, гори. Перший раз я пішла на фотогурток, і мені дуже сильно сподобалось. Я маму попросила, щоб мене записала. Я переважно фотографую природу, там, домашніх звірів. Ну, вони дуже милі, і це більш мені підходить до душі. Також нагородили переможців конкурсу юних фотоаматорів з обмеженими фізичними можливостями «Ти це зумієш». Фотоконкурс для дітей з обмеженими можливостями називається «Ти це зумієш». Тобто це сама назва, зрозуміло, вселяє надію дитини в тому, що вона це зможе сфотографувати, в неї певний смак є до того, певні навички, певне розуміння композиції, кольору. Одна із призерів конкурсу «Ти це зумієш» Юля Томеницька представила знімок засніженого листя на гілці дерева. Моє фото, цьому фото зображено, як вам пояснити, як зимовий експонат. Це фото називається «Ти це зможеш». В цьому зимовому пейзажі я пробувала різні форми. Ці різні форми я застосовувала під з камерою, напівкамерою Photoshop. Учителі юних фотоаматорів зауважують, що майстерно зроблена фотографія – це та, що мовить і розповідає людині про свій зміст. Того і навчають своїх вихованців. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Казкових героїв та фігурки тварин ліпили дорослі та маленькі тернополяни на фестивалі сніговиків, який вперше провели у Тернополі. Ідея організаторам дійства прийшла під час суботнього снігопаду, а в неділю на пагорбах біля набережної Тернопільського ставу дітлахи та дорослі жителі міста грали у сніжки, їздили на санчатах і бавились. Загалом у фестивалі взяли участь кілька десятків тернополян. На схилах, які в народі називають Єлисейськими полями, з'явились снігові фігурки тварин, постаті казкових персонажів, фортеці та сніговики різних форм і розмірів. Такими подіями був насичений понеділок, 5 лютого. Дякуємо вам за довіру, цікавого вечора і до зустрічі тут уже завтра.